Три пориви лише за один тиждень. Клопітна ділянка трубопроводу у Покровському районі спонукала фахівців Кривбасводоканалу до кардинальних дій. Аварійні ремонти, виконані тут, вже не в змозі повністю вирішити проблему цілісності чавунного водогону. Єдиний вихід – заміна його на новий. На даний момент ми проводимо роботи по п'ятому Зарічному. В связи с многочисленными повреждениями на старом трубопроводе диаметром 300, предположительно будет заменено более 200 метров полиэтиленового трубопровода. Это обеспечит бесперебойную подачу холодной воды нашим потребителям. Чавунний водогін, хоч і не надто старий, зазнає в цій місцині механічних пошкоджень. Крихкий чавун не витримує ґрунтових зсувів і просідань. Тому доцільнішим тут є використання саме поліетиленових труб. Вони стійкіші до зовнішніх впливів і мають півстолітній гарантований термін експлуатації. Після узгоджень підземних комунікацій водоканалівці взялися до земляних робіт. Після підготовки траншеї буде укладений новий відтинок водогону. Про незручності, пов'язані з кількагодинною відсутністю води, мешканців попередять заздалегідь. До кінця тижня роботи тут будуть повністю завершені. Подібної модернізації потребують інші інженерні мережі водоканалу. Проте вони гальмуються відсутністю коштів у підприємства через мільйонні борги населення за спожиті послуги. Фізичний знос наших трубопроводів требує вже їх заміну. Поэтому мы надеемся, что наши потребители будут своевременно вносить плату за услугу водоснабжения, водоотведения. Конечно, это позволит нам более часто провести замену наших трубопроводов. За експертною оцінкою спеціалістів Кривбасводоканалу, близько 60% міських водогонів потребують заміни. Найбільше проблем у Саксаганському районі. Минулого року комунальники оновили 6,2 кілометра водопровідних мереж і 700 метрів каналізаційних. В цьому році мають більші плани. Марина Коть, Максим Пономарьов. Цей день.